Доброго ранку, шановні друзі. Декілька слів про плани на цей тиждень, підведення підсумків минулого тижня. Ми, як і обіцяли, підготували до другого читання бюджет країни на 2017 рік, передали його в парламент. Зараз в парламентських комітетах він буде опрацьований. І я би дуже хотів, щоб ми в терміни, які передбачені законом, ухвалили бюджет абсолютно планово і війшли в 2017 рік прогнозовано. В бюджеті 2017 рік ми передбачили ряд новацій, про які я говорив неодноразово, але сьогодні хотів би ще раз сказати про те, що мінімальна заробітна плата з 1 січня 2017 року буде становити для українських громадян, які працюють, 3200 гривень. Це означає, що вперше за 25 років ми змогли привести у відповідність мінімальну заробітну плату до реального мінімального прожиткового кошику, який був спрямований на початку лютого місяця. Бюджет є абсолютно збалансованим, він є реальним, і саме головне, щоб ми, завчасно його ухваливши, одразу перейшли до плану заходів його виконання і вирішення тих завдань, які стоять в цьому бюджеті. Нам потрібно провести багато підготовчої роботи, щоб відновити будівництво доріг. Нам потрібно зробити ряд важливих кроків, щоб з настанням нормального будівельного сезону розпочати широкомасштабну енергомодернізацію і багато інших речей, які сьогодні є в полі зору саме політики уряду, яка визначена бюджетом на 2017 рік. Окремо хотів би сказати і про те, що я розумію, наскільки сьогодні важко людям жити. І в одному питанні, я думаю, що ми можемо достатньо ефективно побудувати якісний механізм соціальних компенсаторів. Я сьогодні хотів би ще раз сказати про субсидії. Про субсидії, які є чіткою знижкою, державною знижкою для кожної конкретної адресної родини, яка має невисокі доходи. Це означає, що є механізм, який дозволить родині з невисокими доходами отримати персональну знижку при оплаті не тільки за газ або опалення, при оплаті на весь спектр житлово-комунальних послуг. Це і вода, це і прибирання, абсолютно все. Для того, щоб таким чином, через цей механізм, надати підтримку конкретній українській родині. Я хотів би ще раз звернутися з проханням, що якщо ви сьогодні ще не зробили кроки для оформлення субсидій, будь ласка, зробіть це. Зараз це дуже важливо, щоб кожна українська родина була захищена. Вже декілька, більше 6 мільйонів родин оформили субсидії і скористаються своїм персональним правом на отримання такої знижки. Хочу побажати всім гарного тижня. Уряд буде концентруватись над важливими питаннями і на цьому тижні. На цьому засіданні уряду теж будуть прийняті важливі рішення. Я глибоко переконаний в тому, що ми починаємо виходити з глибокої кризи. І наша ідеологія нашого уряду полягає в тому, що через економічне зростання, через зростання національної економіки ми будемо направляти ресурси для підвищення реальних стандартів життя наших громадян. Бажаю всім успіхів, оптимізму і перемог. До зустрічі.